Ось так. 6 днів на тиждень, двічі на день, маневрує водою на своєму човні вінничанка Вікторія Добродворська. Дівчина – бронзова призерка Кубку світу з веслувального слалому серед жінок. Другий етап змагань пройшов наприкінці червня у Кракові. Ці нагороди – ціна великих зусиль, не стримує емоції спортсменка. Вона чи не єдина серед суперниць, не зробила жодної помилки у фіналі. Так було неожиданно, що в бронзі я була рада, як нічому. І сльози били. Для Вікторії найважчим випробовуванням на чемпіонаті було врахувати особливості тамтешніх річкових порогів. Там бурна вода, вона дуже несеться швидко. Тут вона стоїть. Тут не треба ні сопротивлятися, ні чувствувати воду. Ну, а там, треба було і уловити момент, коли там правильний грибок треба зробити, втолкнути себе в ворота. А поки наставник Вікторії Максим Полісний у відпустці, за тренуванням спостерігає її колега Євген. Зізнається, Віка – обличчя їхньої спортивної школи. Два тренування в день – це не так уж і легко. Ну, в спорті що? Головна дисципліна – просто приходити, дотримуватись режиму, ну і все вийде. Незабаром спортсменка поїде до Первомайська на чемпіонат України, а 1 серпня планує вилетіти до Іспанії на Кубок світу. Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.